Доброго ранку, 7.30. Служба новин Суспільного мовника ЮА «Поділля» розпочинає інформаційний тиждень та інформаційний день. Сьогодні понеділок, 25 листопада, в студії працює ведуча Світлана Поробок. Трьох нетверезих водіїв виявили вночі патрульні поліцейські в Хмельницькому. Старший інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернилевська розповідає, сталося три дорожньо-транспортні пригоди, в одній з них є травмовані. За її словами, на обох автодорогах, які обслуговує патрульна поліція Н-03 Житомир-Чернівці та М-12 Стрий-Знам'янка, дорожньо-транспортних пригод вночі не було. П'яних за кермом патрульні не виявили. У Хмельницькому на службу 102 надійшло 68 викликів. Інспектор каже, більшість з них стосувалися порушення тиші, розпивання алкоголю, сімейних сварок та були інші звернення інформаційного характеру. Порушень правил дорожнього руху за ніч патрульні зафіксували 54 випадки. Це порушення правил проїзду перехрест, невиконання вимог дорожніх знаків, проїзд перехрестя на червоний сигнал світлофора, телефонні розмови за кермом, непристібнені ремені пасивної безпеки та неувімкнені показчики повороту при зміні руху. За ніч в Хмельницькому перинатальному центрі народилося троє дітей, розповідає чергова акушерка приймального відділення Ольга Сотник. Це два хлопчики та дівчинка. З найбільшою вагою народилася дівчинка – 3 кг 650 грамів. З найменшою – хлопчик вагою – 3 кг 550 грамів. Притулок для собак облаштовують у Нетішині. Для цього міська влада виділила земельну ділянку площею пів гектара та кошти. Про це розповів директор комунального підприємства «Благоустрій» Нетішинської міської ради Віктор Кондрецький. Що вже встигли зробити та коли планують завершити роботи з облаштування притулку, дізнавалася Леся Боровець. Її репортаж ви побачите в наших денних випусках новин. Вийшла друком абетка у віршах «Чарівний ключик» хмельницької письменниці та поетеси Ніни Шмурикової-Гаврилюк. За словами авторки, загалом світ побачили 25 дитячих книг її авторства. Абетку вона писала для своїх онуків протягом місяця. Починається, звичайно, абетка. Ось вона на кожну букву, так, як всі звичайні абетки. Ну, тільки зміст мій. Тут є пісенька абетка, розумієте? Тому що важливо ж не просто вивчити букви, дуже важливо, щоб порядок літер знати. Вона, можливо, цікава тим, що вона має таке і спонукання дітей для того, щоб вони писали. Ось тут є мотивація. Абетка – ключ від дивокраю, в якому пишуть і читають. На новий проєкт «Дитячий арт-вікенд» запрошують у Хмельницький обласний художній музей. Про це розповіла його кураторка, науковий співробітник закладу Ольга Нікітіна. За її словами, подібний проєкт допомагає дорослим і дітям спільно і корисно проводити час у вихідний день, а також пізнавати мистецтво разом. Подробиці далі в сюжеті. 5-річний Марк разом із мамою Марією розмальовують акварелью гіпсові фігурки. Їх у них є 5. Ти сьогодні вже тут в музеї малюєш акварелю. Які фігурки ти вже розмалював? Калинчик. Лімон. Марія Ясінська каже, її син Марк любить малювати з раннього дитинства. Він сам це полюбляє, ми разом з ним також займаємося арт-терапією. Ми вирішили прийти, тому що потрапила така новина до нас, що можна сюди також спробувати. Ми вдома часто цим займаємось, син дуже любить малювати, тому ми залюбки сюди прийшли. Науковий співробітник музею Ольга Нікітіна розповідає, мають на меті перетворити мистецький заклад у місце, в якому можна відпочити з родиною у вихідний день. Дитячий майстер-клас – це, власне, розпис гіпсових фігурок. Ми їх виготовляємо тут, відливаємо в різних таких тематичних забарвленнях. Вони в нас дотичні до творчості українських митців. Сьогодні в нас овочі, овочі веселі, овочі кумедні, які дотикаються напряму з кумедними дивозвірями Марії Оксентівни Приймаченко. Тобто ми попередньо ще розказуємо про творчість художниці і пропонуємо виготовити, власне, такі міні-скульптури. Скульптурки саме в техніці і кольоровим забарвленням, яким надавала перевагу велика українська мисткиня. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Наш випуск завершено. Наступні новини вийдуть в ефір о 8-й годині, тож до зустрічі.